Державна фіскальна служба має власне джакузі, боксерський ринг та інші атрибути, які точно не є предметами першої необхідності для головних податківців країни. З'явилися вони на території держустанови за часів президентства Віктора Януковича, коли відомством керував Олександр Клименко. Але що ж відбувається в тих приміщеннях зараз та хто нині користується цим добром? Податкова приховує. Потрапити до засекреченого джакузі намагався Сергій Андрушко. Це світлини з головного офісу Державної фіскальної служби у місті Києві. Їх оприлюднили в газеті «Сьогодні» відразу після втечі Януковича та тодішнього очільника фіскальної служби Олександра Клименка. На фото можна побачити сауну, джакузі, масажний кабінет, боксерський ринг. У відповідь на прохання надати дозвіл на зйомку сауни і джакузі Державна фіскальна служба повідомила, що двері опечатані. Згодом з'ясувалося, що їх опечатали 14 серпня, через тиждень після написання запиту схемами в фіскальну службу з проханням про дозвіл на зйомку. Отже, сьогодні вдалося зафільмувати лише самі опечатані двері. Екскурсію проводить Ігор Степанов, керівник матеріально-технічного відділу. Несу відповідальність за імущество, яке прибуває за цими дверями. Скажіть, будь ласка, а де знаходиться боксерська водоналивні мішки шкіри? За цими дверями. За ось цими, так? Да? А сауна дерев'яна? Теж. Теж за цими дверями? Да. Платформа з винтовим регулюванням Speedbag. Може бути, є інше названня? З винтовим регулюванням. Ось так. З винтовим регулюванням. Ну, це, вероятно, всього, от ринга деталь. Угу. Платформа. А ось ця лава гімнастична? На місці. Теж тут? Так. Да. Ігор Степанов сьогодні відповідальний за матеріальний відділ у Державній фіскальній службі. Так само, як і за часів Януковича. Він не в курсі, як дорогі предмети відпочинку з'явилися у державному приміщенні. От ви 7 років пропрацювали в Державній фіскальній службі. Ким ви працювали в лютому 2014 року? На якій посаді? На посаді керівника відділу. Керівника відділу? Да. Якого? Назвіть. Організаційного і технічного забезпечення. От коли з'явився ось ця сауна, ось ця лазня? Не маю інформації. Очільник відділу технічного забезпечення фіскальної служби також не знає, коли ж вперше було це опечатано. Коли було опечатано? Точно скажіть. Коли от вперше було опечатано? Ну, не скажу. 2015 року? Не скажу точно. Як правило, приміщення опечатують правоохоронні органи, якщо проводяться слідчі дії з приміщенням або те, що в ньому знаходиться, фігурує у кримінальній справі. Але цього разу двері опечатали не правоохоронні органи через проведення слідчих дій, а сама Державна фіскальна служба опечатала знайдене у себе майно. За підписом виконувача обов'язків директора фінансово-економічного департаменту Ірини Мельниченко. До того ж, за півтора року після Революції Гідності Генпрокуратура в ЗМІ не повідомляла жодної інформації, що знайдені цінні речі у будівлі фіскальної служби проходять у якійсь карній справі. Ось цей чоловік Віктор Косарчук. Керівник департаменту Державної фіскальної служби відразу після Євромайдану проводив екскурсію для журналістів програми «Подробності» з Інтеру. Тоді він розповів, у скільки оцінює, наприклад, джакузі. Це джакузі з підсвіткою, з музикою. Це явно не Китай. Ну, десь 25-30 тисяч доларів коштує. Але вже згодом у документі Державної фіскальної служби під назвою «Оборотна відомість» сауну оцінили в 1 гривню, світильники джакузі – 1 гривню. Так само, як м'ячі шкіряні медбол чи матраси тканові або боксерський мішок. Усього 77 штук різних предметів – 77 гривень. У фіскальній службі повідомили, що під час опису знайдених речей їх умовно оцінили в 1 гривню. Державна фіскальна служба інформувала, що був запрошений оцінювач, який мав визначати уже ціну знайдених нічийних предметів, замість умовної, яка була до цього. За словами пана Ігоря Степанова, було запрошено одну компанію без проведення тендеру. Її назву тримає в секреті, пояснюючи умовами конфіденційності, записаного в угоді з оцінювачем. Це зазначено у листі фіскальної служби, який було надіслано у відповідь на наші питання. Оскільки компанія-оцінювач оцінила джакузі, сауну не повідомляють у Державній фіскальній службі.
І ви не знаєте, скільки оцінили? Ні, не знаю. Це державна таємниця? Не вважаю, просто не розполагаю інформацією. Під час екскурсії у приміщенні фіскальної служби знімальна група помітила рекламний плакат. На 24-му поверсі цього ж державного будинку пропонували відвідати танці, пілатеси, босу. Це спеціальна фітнес-програма на босу-тренажері. Заняття з 7 ранку до 9 вечора, у тому числі і в робочий час. Дозвіл на зйомку цього спортивного комплексу нашій знімальній групі не надали. Ага, не знаю. Ну, реклама висить, ну, розповідайте. Там, де ми були ще? Я цю рекламу. Ви не бачили? Ну, все, ще позаду вас. Дивіться, вона не знята. 24-й етаж. А, 24-й. А можна піднятися 24-й етаж? У мене немає інформації по спортивному залу. То ось, дивіться, висить 24-й поверх. Dance Sports Studio приглашає вас посетити тренажерний зал. Це оттуда, ну, інструменти. Історія з виявленням боксерського рингу, джакузі, соляною кімнатою, приміщенні державного органу – показова. За півтора роки ця справа не зацікавила правоохоронні органи, а Державна фіскальна служба, де це було знайдено, утаємничує інформацію про оцінку майна, оцінювачів та не сприяє журналістам надавати важливі деталі цієї справи.